ми працювали на проєкті, нас запросили далі продовжити проєкт уже у Києві, і ми переїхали сюди по роботі, скажімо, 97-й рік. Нам спочатку було дуже важко, тому що ми львів'яни в Києві, цей хаос, цей вічно кудись спішиш, метро, маршрутка. У Львові все якось воно більш спокійніше, так по-галицькому йдеш собі, а тут трохи такий пішов рух. Ну, але ми втяглися, і, звичайно, Володя казав, як добре, що ми у Львові львівські кияни, а у Києві ми київські львів'яни. Коли Захар пішов до школи, вчителі навіть просили: Наталю, хай ваш чоловік не приходить до нас до школи, тому що він завжди робив зауваження і вчителям. Вчителі також в Києві, хоч і українською мовою спілкувалися, але вставляли російські русизми, там столова, полотенце. І він завжди на зборах їх виправляв. І казав: вчителі, ви повинні розмовляти українською мовою. Вони його боялися. От. І ще завжди він казав Захарові, у нього була оця фраза така: пам'ятай, що ти українець. І також він, Захар, йшов до школи, він завжди каже: Захар, пам'ятай, що ти українець. І Захар нервував, він плакав: тату, що ти від мене хочеш? От. Не хочуть спілкуватися українською діти. Він каже: все, ні, ти пам'ятай, що ти українець. І, звичайно, тоді вже Захар у 14-му році відчув ціну цієї мови і ціну цієї фрази. Ну, гарні такі були моменти, звичайно. Він був дуже романтичний, а жінки люблять романтику, звичайно, і це вплинуло на наші стосунки. Любив робити сюрпризи, це були красиві сюрпризи. Ми були у Львові, і вранці він мені приніс гілку з черешнями і ромашки. І я пам'ятаю ці черешні, ще з такою росою на них, і ці ромашки, і це його погляд.